Короче, мужики, всем привет, всем слава Україні. Останній третій раз я нагадаю, бо я бачу, ніхто нічого там, кілька людей тільки там скинули по тих пару гривень. Хочете допомогти моєму товаришу Сашкові, то поможіть, будь ласка. Дальше я нічого більш нікого просити не буду. Сам, що міг, ти дав, все. Я знаю, що скрута в кожного, але по 10 гривень, я думаю, що є. Це хоча б щось. Не хочете нічого там робити вклад, там чи ну, що-небудь з тим пов'язано, то вже ваше діло. Ладно, мова про що? Я ж тут сиджу для того, щоб вам полегшити життя. А так те, що я прошу для когось зробити, то мало хто те робить. Ну, робили раніше, але не встигли. Там буквально те, що ми збирали на дрона, то скинуло чоловік 30. Так, а було тоді більше 6 тисяч людей на каналі. Ну, прикольно, не прикольно. Значить, в чому заключається тема відео? Давненько там коментар чоловік один написав, щоб мова була завжди про догрузи на трактор, про баластування, кожен робить, я рекомендую там і так далі, само собою. Чого мало хто має таку річ, яка називається кун. Ну, тобто фронтальний навантажувач, там, лопатка, там, вилочка чіпляється, грабельки там, стогоме, там, ну що-небудь абсолютно, все, що пов'язано з тим, щоб підіймати чи транспортувати, переміщати щось за допомогою гідравліки трактора системою фронтального навантажувача. Чого мало хто це робить, типа, чи воно не практично для такого малого трактора, чи в загальному, там, що він там піднімав би тих там 100-150 кілограм, і так далі. Дивіться, в загальному мощність підйому, скажімо так, на візки, вона тільки за рахунок продуктивності насоса гідравлічного і гідроциліндрів в більшості. Все інше, якщо у вас достатньо міцна балка, там, чи передній міст, чи там неважливо що, то там вже все залежить від того, наскільки може розвинути зусилля тиску однозначно насос НШ гідравлічний і гідроциліндр в цілому. Коротше, гідросистема, гідравліка. Там же в тих 100-150 кілограм, це вже ні про що, я вам скажу, так? 100-150 кілограм. Є знайомий один такий канал відомий, називається Олександр Полтава. Там людина, чоловік, до мототрактора саме, не до міні-трактора, а до мототрактора, поставив куна в першу чергу, щоб навантажувати там сіно і так далі. Ну і не тільки, там вже супутні моменти, кому що. Хто чим, як то кажуть, цікавиться, хто чим займається. Гній там, наприклад, пошкрябати, теж навантажити на причіп. Там. Все, що пов'язано з роботою, яку однозначно треба зробити, і є два варіанти – робити її руками або робити її механізовано тим же ж самим навантажувачем. Там він піднімав більше 300 кілограмів. Так? Ми візьмемо там, ну, допустимо, він дуже сильно підсилив передню частину, там дуже підсилена рама, підсилена балка поперечна, оця, що тримає колеса, там все підсилено. Так як заводське воно є, ніякі там 300 кілограмів, він би не підняв, бо все б це просто розлетілося б, чортові матері. Мова не про це. Припустимо тут, так? Ну, беремо, уявимо, добре, додатково, що може витримати заводська балка. Нехай знову ж таки цих 150 там кілограмів. Нехай. Все прекрасно, все чудово. Чого мало хто це робить? Це однозначно практична річ, в першу чергу, саме для того, щоб маніпулювати будь-яким вантажем на будь-якій відстані, на висоту там деяку, на яку неспроможна людина або швидко, або взагалі зробити цю роботу. Бо, наприклад, у нас є якийсь вантаж, він суцільний, його розділити на кілька менших частин, легших, неможливо. Його треба підняти одним цілим шматком. Так. Опа. Пішов. Може, побачили, але це полетів Су-25. Так. Над нами часто Міг-29, Су-25 літають. Менше з тим, може, ви і не побачили. Ну, він був дуже низько. В чому заключається єрунда? Є якийсь вантаж, який неможливо розділити на кілька менших частин.
І немає купи людей, або взагалі це неможливо його підняти навіть кількома людьми на деяку там висоту, перемістити його і так далі. Все, що з тим пов'язано. Я все бачив і ще зняв. Так, нормально. Це цей 25-й був. І прикол в тому, що якраз фронтальний навантажувач, чи задня стріла, можливо, там, це не важливо. Вона цю роботу може зробити. За рахунок гідравліки, все прекрасно, все чудово. Це вже не є руки людські, це є гідравліка. Чого ніхто цього не робить? Скажу вам пряму відповідь. Так, як я думаю, в більшості своїй, на жаль, кожен не родився конструктором, слюсаром, там, зварювальником і так далі. Це треба мати поняття, як і до всього. Хтось каже, о, я зробив би на твоєму місці плуга сам, тири-пири. Не кожен також може зробити цю раму, виставити її так, як треба, щоб там все регулювалось і т.д. і т.п. Багато що, на жаль, недоступне для рук людини. І підказати нема кому. І навіть в моменті, коли є можливість підглянути десь так в Ютубі і так далі, це не значить, що подивився і вже знаєш, як воно, що воно, і вже повторив його. Це не те, що ти малюнок перемальовуєш. Я вам скажу, що я навіть нормально малюнок перемалювати не можу. От. Це як яка людина. Є таке, що я можу повторити з пам'яті, а є таке, що я не можу перемалювати навіть оце. Ну, не лежить до того душа і руки не настроєні. Треба, значить, калібровку провести. Але ця калібровка проводиться роками, практикою і так далі. Це я вам так сказав, щоб ви розуміли просто, що не всім дано. Це якби так було все просто, то кожен з нас би їздив би на саморобному ахіринному тракторі, там, важкому, потужному, класному, там, як в Андрія Метешка, от, і так далі. Такому тракторцеві теж саморобному, недорогому, як в Андрія Гопанчука канал «Саморобний помічник», і т.д. і т.п. Так само, як Валік з каналу «Татовий гараж», як він свого мототрактора переробив, які там передки, яке там гідравліка, яке там підсилення в загальному, там супер, все бомба, все перебрано. Ну, на жаль, кожен так не може зробити. От, певно, в чому заключається, чому люди всі не могли б собі поставити цього фронтального навантажувача. Та я б за любу душу поставив би його просто, ну, супер було б, класно. Навіть той самий там гній навантажувати, пісок навантажувати. Будь-що, абсолютно, тракторцем під'їхав, накидав. Ну, питається в задачі, для чого ж мені маталяти руками, якщо цього можна не робити? Ну, не можу я зробити, на жаль. Да, це треба тако. Спочатку капіталу вкладення. Треба хоча б одного гідроциліндра потужного, а взагалі найкраще два. Треба, значить, металу так достатньо, досить таки міцного, і або якоїсь квадратної, дуже товстої труби. Чи там прямокутної, не менше з тим. Потім треба продуктивний НШ-насос, який там від 2 і більше тисяч гривень. І все-все до кучки позбирається. Ця модернізація буде коштувати без роботи, я вам скажу так, біля десятки тисяч. Ще якусь лопатку, якісь вилки, якісь зварювання роботи, все-все-все до кубки. І все це просто виліться також і фінансову складову. Питання. Це не те, що ти прийшов, відкрив сарай, там, чи гараж, чи там горище і так далі. І знайшов всі матеріали, просто бери та й складай. Так було однозначно простіше би. Добре було б, якби так було б в кожного. Що все, що йому потрібно, було в нього вдома. Я багато заліза мав вдома, я навісив, я нічого не купляв. А деякі люди, я раніше так думав, ну що, ну візьміть там, десь там найдіть, десь там те все. А потім такого, раз, то того нема, того нема, того нема. А купити, от, наприклад, один такий грузик, та він більше тисячі гривень. Ну от купити, ну здавалося б, ну добре, там 5 тисяч на 4 грузики, допустим, з доставкою, наприклад. Ну їх же ж треба десь взяти. Їх же ж треба десь взяти, з чогось відірвати, з якогось бюджету вирізати, там, наприклад, і так далі. І все до кубки, і так і виходить, що це фінансові просто труднощі. Тимчасові, постійні, в когось просто вони або такі, в когось більше, в когось менше, але для кожного ці труднощі є фінансові. Я вам скажу, тому що в нашій державі, особливо хто живе в сільській місцевості, той, хто працює з рання до смеркання і має тільки рахуй для себе, ну, добре, є ще якийсь там вихід з того. Вихлоп однозначно є. Да тільки здоров'ячка дуже багатенько треба потратити. І вже в кінці кінців я скажу, що є ще третя складова питання. Що може в когось банально немає ні бажання і ні часу навіть цього робити. Хотілося б, да вже за тим всім, поки обійдеш, як то кажуть, всю господарку, то вже тобі не хочеться ніхуя. У мене це господарство, це що напроти, і ще одне з правої сторони. Я поки це все тут пороблю, обійду, ще косити мені тут разом, якщо взяти з пів гектара, боже. І зрозумійте, що кажу,
часом відірвати з планового часу виділеного на роботу, десь взяти час, щоб тако стати, зробити це все. Часом йдуть місяці на просто навіть на обдумування чогось там, а на реалізацію ще більше. Поки вирвеш якийсь час, часом відпочити якось ж треба, ну то ж не будеш вічно горати носом, як то кажуть. Тому така фігня. А річ однозначно практична того, що вона заміняє навіть не одну, навіть не десяток пар рук. Ну давайте візьмемо, добре, вантаж 200 кілограмів. Його треба підняти на висоту, там, наприклад, 3 метри. Для прикладу. Для прикладу. Як і чим, і яким макаром навіть 20 людей можуть це зробити. Добре, хтось скаже драбина і так далі. Вантаж важить 200 кілограм. Скільки треба драбин, скільки треба людей, де їх поставити, щоб підняти те-те-те, поставити там-то-там-то, чи установити, і так далі, і тому подібне. Була одна болванка, її треба було там поставити. Її не могли підняти ніяк, взагалі, зовсім-зовсім-зовсім. Типа не перекоти, вона вічно скочувалася, їхала в сторону і так далі. Що можна було зробити без трактора? А нічого там, наприклад. Все заключається в тому, що навіть якби була ця система фронтального навантажувача, десь би продавалася, вона би стоїла шалені астрономічні гроші. А якщо так, то її зробити не так вже, на жаль, і просто. Установити все, тут є місце, все, будь ласка, є живі приклади. Той же самий Олександр Полтава, це з тих людей, хто ведуть канали. Задню навіску стріли, тут ще легше зробити. Трикутник і гусачок називається. Гусак. І в кінці можна через блок-систему, можна з тріщоткою, можна з рівньом, з цією фігньою, можна з порбою, та що на обратну тріщотку, ну, я думаю, розумієте, на ту хляпалку, типа шестерня, де проти шерсті, типа зуби йдуть. Супер. Так можна було собі, крутиш легенько, піднімаєш щось, везеш кудись. Треба стати, просто зробити, а також на матеріали однозначно виділити фінанси. До речі, на рахунок цього підйомника заднього я вже думав, мені інколи там... Щось би й треба було, якісь там труби, угольники, двотаври, рельси в мене є, то я міг би щось таке і зробити. Тільки от як нема такої потреби і нема об'ємів роботи, там де дуже треба було би. Я там не займаюся якимось там будівництвом, що мені треба багато піску чи щебеню і так далі, хоча було б добре. А також його і взяти толком немає де. Щоб заїхати, щоб можна було взяти трактором. У нас як кар'єр викупаний, там як заїдеш трактором, то стаміці ти... Не виїдеш. Це багато є факторів, які впливають на те, чи буде людина його того самого навантажувача чи підйомника встановлювати на трактор. Тут це можливо. Тут навіть можна врізатися в другий контур, приєднатися до... Не треба буде купляти НШ, просто до гідровиходу заводського НШ-насоса і використовувати заводський розподільник для цього. Просто для підйому чогось. Але також мусить бути другий контур для того, щоб поверталися ось так вила і лопата. Того, що просто так вам ця стріла, вона тільки буде просто так піднімати. Хоча, можливо, комусь цього вистачить, але також треба ж придумати, щоб воно і викидалося і так далі. Є багато моментів, які впливають на складність виконання будь-якої модернізації до трактора. І багато хто, коли стикається з цими труднощами, відмовляється взагалі від цієї ж самої модернізації. Все залежить тільки від того, хто володіє трактором і які роботи він ним хоче виконувати. Ось така, хлопці, музика. А наразі добре, хлопці, будьте всім здорові!